Вітаю вас на каналі Каскад Сандри і Слава Україні! Продовжуємо за нового спадкоємця престолу, за короля Сіміона III. От, чередування Сіміон-Дір припинилося, і тепер за Сіміоном II пішов Сіміон III. У спадщину йому дісталося доволі таке стабільне королівство Україна, непоганий престиж, він сам по собі геніальний і Геракл, що дає йому непогані бонуси у вивченні дипломатії. От. Але за нього ми, певно, трохи збавимо темп нашої експансії. Тому що треба чим покраще укріпити відносини з нашими васалами. Окрім цього, ми будемо, певно, що через своїх родичів, яких у нас доволі таки багато, якщо подивитися на дерево. От. Наша така здоровецька династія. Це лише наша, а там ще є відвідування від вікінгів. От. Будемо видавати замуж, женити наших васалів з нашими родичами, щоб якось укріпити зв'язки. От. Також будемо реформувати нашу культуру. Окрім цього, так як ми культурний ідеолог, у нас іде, ми можемо обирати, яка нам саме інновація вивчається зараз. І саме зараз іде інновація на економічній будівлі. Тобто, окрім цього, ми також будемо покращувати ринки. Небагато, але, по-перше, це збільшить кількість припасів у місті, що, в свою чергу, збільшує кількість місяців, що вона може протриматися у наслідок, наприклад, облоги ворогом. От. А також це пришвидшить приріст золота, і я зможу покращити особливу будівлю в Києві. Чертог героїв. Ну, окрім того, що він, якщо покращити його з 3 на 5 рівень, дає плюс 350, ну, плюс 700 до військ. Бо зараз він дає 375, а може в два рази більше. От, він також ще й покращує ефективність лицарів, і за кожного лицаря дає благочестя. Що нам дуже знадобиться, тому що також нам потрібно реформувати релігію. Тому що без цього ми не зможемо прийти у феодалізм. Так, але я, знову ж таки, не, стосовно феодалізму, не буду поспішати. Тому що на експансію саме на чужі країни плем'я підходить більше. На той самий... та сама функція, щоб підкорити повністю чужу країну. Тобто ми будемо відривати не по частинкам, а цілком заберемо. Це не стосується, щоправда, Новгорода. Новгород ми будемо розривати на шматки. Тому що тут доволі таки дивне успадкування титулів. А ще тут засідає дом Рюриковичів. От, я спочатку цього не помітив, я думав, він десь в Україні має бути. Ні, тут сидить дом Рюриковичів. Також я навіть не встиг зрозуміти, як це сталося. Кудись пропала Москва. Вона була як окремий, як окрема країнка. От. І ми, до речі, можемо, якщо все ж таки реформуємо релігію, то можемо для цього навіть не захоплювати Новгород. Тому що у нас є, наскільки я пам'ятаю, де? Ось. Мазовія. У нас доволі непогані відносини з ним. Можливо, ми зможемо покращити ці відносини. Хоча я сумніваюся. І тоді ми зможемо його васалізувати. Тільки покращимо нашу дипломатію. Так, ми йдемо через дипломатію, йдемо через велич. Нам потрібна саме престиж на покращення культур. От. Паралельно ж також будемо розширювати культуру українську. Вона непогано розростається. З русскими ми поки що почекаємо. І розберемося з печенігами. Тому що, як ви можете тут побачити, де це? Військове. Ось, де є печеніги, там чомусь дуже все погано з контролем. Червоним кольором все позначено. Тому, окрім того, що ми будемо покращувати контроль, ми тут також і проводимо релігію. Хоч він, сюзерен, ой боже, васал наш, піддався, але його саме васали, васали нашого васала, вони, наскільки я зрозумів, вони не піддаються цьому впливу нашої релігії. Це або ми можемо насильно це робити, і кожен з кожним по окремості, от, або просто насильно
робити вплив нашої культури сюди. І вплив... Секунду, начебто релігія тут також погано розповсюджується. Ну, частково. У них тенгріанство, тобто конфлікт культури, конфлікт конфесії, релігії, все докупи. А, перш за все, я певно... ось. Зі своєю жінкою пересплю. Тому що це доволі цікаво. Цікавий вид, коли немає дітей. Зазвичай тут вже 25 років, тут як мінімум двоє дітей є. От, а тут щось не так. Тому що, ну, у нас є спадкоємиця у вигляді нашої сестри, що доволі таки непогана. Вона від нас не відстає. Вона і амазонка, і герака, і геніальна, так само, як і ми. От, але все ж таки хочеться вибрати щось покраще, тому що вона старша за нас, і, можливо, вона навіть не доживе до свого правління. Так, нам є можливість зробити кольчугу на замовлення. Чому б і ні? Це пропозиція саме від цього творця, від Софії. От, і зазвичай, як я вже й говорив, вона буде краще, аніж те, що ми замовимо самотужки. Ще, походу, якийсь такий баг іде, я не можу нічого зробити. Тобто, він, ось, такий опис, він хоче в Тибет. От, тобто, це на артефакт іде рут. Але річ у тім, що він вже правитель, і було сказано, що в нього закінчилось це все, зв'язане з артефактом. І тепер він не може нічим зайнятися, тому що написано, що він вже зайнятий. От, я не розумію, можливо, це пройде. Якщо ні, то все дуже печально. Так, наші інтриги на роман з нашою же жінкою спрацювали, вона вагітна. Так, перший спадкоємець, верніше, спадкоємиця. Вона геніальна, амазонка, але з хрипами. По ідеї, на характеристики такі воно не впливає, але дає трохи штраф до здоров'я і до думки васалів. Ну, нічого страшного. От, я впевнений, що будуть ще хлопці далі за нею. А поки що нам навіть з хрипами це доволі непоганий спадкоємець. От. Так, завершила вона також і створення кольчуги. Так, доблесть плюс 6. Так, і престиж плюс 1 в місяць. Це доволі таки непогано. Так, ми змогли перекинути на свою віру вождя Кезгайло. Він править самогітій, яку ми захопили. І якщо ви пам'ятаєте на початку, там у нього було мінус 100 до нас відношення. Тепер плюс 67. Це завдяки нашим інтригам, які, до речі, слід припинити. От. Прекрасно. Так, ситуація з Молдавією урегулювалася. Так. Здається, Прусія продовжує свою експансію. О, навіть так. Навіть секунду. Ага, у нас тепер навіть ось є невеличке володіння. Нюкібінг. Так, наша культура тепер може взяти якусь іншу інновацію. Це, певно, на прогрес візьму. Загальні будівлі. Так, і тепер, наскільки я можу судити... ні. Городське планування нам потрібне. А де в нас городське планування? Ага, ладно. Поки що поставимо сюди. Трохи наплутав. Тоді, причому тут хіба ринок це не економічна будівля? Дивно трошки, ладно. Так, ну нараз знову нападають вікінги. По старинці вже. Це мені доволі непогано. Зробити я так нічого і не можу. Тобто нам залишається лише чекати, очікувати. Тому що ніякі взагалі дії мені недоступні. Тому що ось... На артефакт трейд так і не закінчується. Печалька. Так, а просто треба відбивати поки що наплив вікінгів. Це нам якраз до вподоби, тому що нам це дасть 350 престижу. Лише я за це заговорив. І як тільки вікінги напали, то стало доступно і прийом в дворі, і пірушки, і полювання. Я не знаю, з чим це взагалі було пов'язано. От. Але я, перш за все, певно, створю епос. Зіставлю епос. Він нам дасть плюс до престижу. І це буде такий артефакт невеличкий. І можна обрати
що ми в нього вкладемо. Так, і ми можемо обрати, хто його напише, і найбільш вірогідний шанс, що буде він чим покраще, це якщо ми віддамо чим більше грошей. Ну, певно, ми так і зробимо, і що з цього вийде. І треба наздогнати глядих вікінгів. Тому що, окрім того, що вони тут усюди бігають, вони також пересуваються річками на своїх кораблях. І ми за ними просто не встигаємо. Вони нас оббігають і грабують наші землі. Так, і також можна вибрати наповнення епосу. Це або претензія на територію, походу рандомно, так що це таке собі. Престиж, що ми, певно, і виберемо. Визнання, це походу визнання, так, нашого роду. Або благочестя. Ну, я оберу саме престиж. Наздогнали клятих вікінгів. Все. І престиж піднявся прекрасно. Так, також ми в епос можемо впихнути або те, що ми навчимось військовій справі на 500 пунктів, або вона сам по собі артефакт буде допомагати на полі бою. Ну, я, певно, ось це оберу. Тому що нам так-то не потрібно нічого такого. Так, ми можемо або зараз брати те, що вже готово, або ще почекати і видати кошти. Ну, певно, видам кошти і подивлюсь, що з цього вийде. Можливо, вийде якийсь сверх артефакт. Так, з вікінгами розібралися прекрасно. Це ми отримали. Можемо вкласти ще гроші. Якщо вкладемо, то ще більший шанс більш якісного артефакту буде. А ні, то ми отримуємо більше жаху до свого персонажа. І нижчий шанс покращити артефакт. Ладно, пропущу. Так, сага про дім Аскольдів. Нам дали репутацію, нам дали визнання. Майстерний артефакт. От, ну не сказав би, що він чимось прям відрізняється. Плюс до престижа, плюс для оборони власних земель. Ну, зрозуміло, просто треба його поставити тепер у своєму монаршому дворі. Також я здогадуюсь, чому так. Певно, що у нас тепер скандинавська ось ця частина. Чи ця. І ми можемо влаштувати жертвоприношення грандіозне за престиж. І каже, тут начебто за нього дається благочестя. Навіть не знаю. Я його влаштую суто, аби подивитися, що воно взагалі нам дає. Тому що, я думаю, так, нам лише 34, але у нас вже 4 тисячі престижу. Так що, думаю, ми ще встигнемо набрати престижу на реформування. А жертвоприношення може нам бути скоро недоступне, тому що тут вже йдуть терки за цю територію. Тому я хочу подивитися, що воно таке дає нам. Так, угу. Тобто жертвоприношення не відразу відбувається, треба все підготовлювати. І це доволі таки багато відійме у нас ресурсів. Візьму варіант поскромніше, певно що. Так, і от нам дається на вибір жертвоприношення. Декілька штук. В'язнів у нас немає, тому ми просто тварин. Тобто, любий з цих варіантів ми покращимо відносини з асотрійцями. Так я й думав, це через те, що ми взяли частину Скандинавії собі, то тому ми це можемо і провести. От. Але при цьому, так як ми язичники слов'янські, а не скандинавські, то у нас віднімається благочестя. Тому я візьму там, де воно найменше віднімається. І більш певно, що не буду цим займатися, тому що воно тільки нам іде в мінус. Так, ми знову можемо покращити нашу династію, але певно, що... Я от думав. В принципі, ось це непоганий варіант, так як у нас більшість все ж таки вмирають від старості, то плюс 5 до кількості прожитих років, це доволі непогано. А потім ми почнемо нашу рідню покращувати, тому що тут в кінці є ось такий от непоганий трейд. Він, доблість не знижується з віком, і окрім того, навички покращуються з віком. Тому зараз я поки що виберу довгі роки життя. Плюс 5 до максимальних років життя, от. А потім буду через рідню качатися. О! Я провів великий ритуал відьомський і отримав травника як навичку собі. Ну, це замість пункта на інтригу або на якусь іншу навичку, отримав окрему рису, а не навичку, травник. Вона дає плюс до інтриги, для вчености і найголовніше – бонус до здоров'я непоганий. Ну, середній, але це доволі таки непогано. От, можливо, це буде один з найстаріших персонажів, навіть не знаю. Так, можу нарешті удосконалити секунду, не це.
Можна нарешті удосконалити будівлю чотирьох героїв на максимум. От, і, до речі, якщо зрівняти з іншими будівлями, вона доволі таки швидко удосконалюється. Так, нарешті ми 16 років на це пішло. Можливо, ми двічі встигнемо це зробити. У нас є 7 тисяч престижу. А отже, ми можемо реформувати нашу культуру. Перш за все, я буду йти через полювання. Це вмілі мисливці. Вони, ці традиції, дають, по-перше, полювання можна буде проводити в два рази частіше. По-друге, мисливці також будуть давати здібність, буде давати престиж от додатковий. І загалом ця здібність буде з'являтися частіше. От. І тепер ми... Стоп. Тобто спочатку ми маємо це обрати, і воно лише через 21 рік піде у хід. Зрозуміло. По ідеї, ми маємо ще це застати. 62 роки нам буде. Це трошки довговато, але нічого. Подивимося, що з цього буде. У мене закрадається думка, що наша жінка невагітніє просто через те, що їй вже 57 років. Це дуже вірогідний варіант. О, ми знову можемо скласти епос. Це доволі непогано. Артефакт доволі непоганий по якості. Да й взагалі дається престижу. Тож, предостатньо. Так, і в принципі ми отримали той самий епос, який і минулого разу. Плюс стільки ж престижу, плюс стільки ж оборони на своїх же землях. Ладно. Так. Наш рід став славним, і наш стяг також покращився. О, тепер він покращує престиж, визнання, дає максимум васалів і велич двору. Так, це доволі таки непогано. Міцність його бажає кращого, але нічого. Це знаменитий артефакт, ладно. Непогано доволі таки. Так, ми ув'язались у війну. Я з Полянією заключив союз. От. І вона скоропостижно почала воювати із сусідами. З Лютіцею і з Палабією. От, і вона нас викликала як союзника допомогти у цій війні. Ми так-то захопили Лютіцю. Щоправда, її зараз відхоплять обратно. І зараз беремо Палабію столицю. О, і нам дісталось після осади... Дуже цінний артефакт. Непогано так. Все. І тепер, коли у нас не залишилось більше... Раніше, у ворогів не залишилось більше земель... А, стоп. Холера. Це був дуже цінний полонений. Він втік. Нехорошо. Так, війна-то закінчилась, і нам відвалили доволі таки багато престижа. Ну це зрозуміло, у мене взагалі-то 28 тисяч військ. Залишилось 3,5. Полянії дісталось ось невеличке герцогство. Так що, добре, хоч компенсація така непогана, тому що тут перевалили нам більшу частину армії. Як от тепер треба розпускати. І тепер спробую. Ага, до тих пір, поки не буде завершена минула культура, то до тих пір не можна і реформувати більш традицій. Зрозуміло. Мої васали продовжують обхреначувати сусідні невеличкі герцогства. От, і хоч я і сказав, що повністю буду пасивно приймати участь в політиці, але так виходить, що васали продвигаються у сторону минулої Венгрії. До речі, як я і гадав, вона розпалася на купу менших королівств. Також зі сторони Прусії, в сторону Данії іде експансія. І окрім цього, також і війна була походу тут, на мого васала, в Мазовії. От. Мазурія не хотілося б воювати, можливо, все ж таки колись я зможу васалювати. Ні, не зможу, тільки війна. Зрозуміло. Ну і Полянія, як доволі таки непоганий союзник нам випав. Можливо, він захопить всі тутешні землі. Тому що все ж таки, в мене в планах експансія саме у сторону Новгорода і племін, що тут перебувають.
Також є така невеличка не думка, а бажання невеличке, щоб захопити Крим. Але не хочеться входити у конфронтацію з Візантійською імперією. Тому що, хоч ми і великі, і набрали сил, але війна може затягнутися, тому що Візантія знаходиться не поруч з нами, і нам потрібно буде захопити Константинополь. Єдиний вихід це можливо якось через інтриги об'явити війну і під час війни просто захопити в полон імператора. От. А певно, я буду звершувати. Все, що хотів, в принципі, я зробив. По культурі. Культура. Десь половина графств захоплює там, де були печеніги, тепер українці по культурі. Стосовно релігії, те саме, навіть краще. Тут тепер немає печенізької культури. Щоправда, кузарізм на лівобережній Україні присутній, але це вже таке. Так, з такими темпами ми доберемось і до цього священного місця. Тут зовсім небагато, а враховуючи апетити Полянії, то вона, можливо, і на Швецію піде війною, або на навколишні інші королівства, з якими вона не в ладах. Також трохи налагодив я і порядок, хоча це не видно, але на лівобережній тепер більш спокійніше, аніж було. Тут більш йдуть війни, тому тут і неспокійно. От, а тут я намагався якось проводити паралельно з нав'язуванням релігії, також нав'язування культури, і зверху ще контроль. От, але з цього майже нічого не вийшло. Престиж, ми жива легенда. От, це просто чудово. Визнання також наступного разу вже можна буде покращувати плодовитість. І на наступний раз я все ж таки думаю, не знаю, або розвестись з жінкою, або знайти якусь любовницю, тому що, в принципі, я задоволений. Я задоволений. Але хочеться когось помолодшого бачити на престолі. От, щоб він сам перебував. От якби зараз знайти якусь жінку, щоб в 55 років, ну, тире 56, він зробив тій жінці дитину. От, і коли йому вже буде 70, він більш за все ще помре, або 75, бо ми взяли талант, ну, навичку в роду нашому. От, то тоді, от в віці 20 років, цей спадкоємець наш уже буде володарювати. І чим молодше, тим покраще. От. А на цьому я буду з вами прощатися. Я дякую вам за перегляд, за увагу. До наступної зустрічі і героям слава!